Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історію та сьогодення міста Дніпро. У нас в гостях Іван Куліченко. Іван Куліченко – міський голова Дніпропетровська у 1999-2014 роках. Освіта – Придніпровська державна академія будівництва та архітектури, кандидат технічних наук. З кінця 1970-х років працює в органах місцевого самоврядування. На посаду міського голови Дніпра обирався 4 рази. На сьогодні – рекордсмен за часом перебування на посаді очільника міста. Був президентом Асоціації міст України, народний депутат України 8-го скликання, заслужений будівельник України, повний кавалер ордену «За заслуги», хобі – футбол, виховання онуків, дача. Іване Івановичу, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ми з вами зустрічаємось зараз напередодні Дня міста, і я не можу не спитати, особисто для вас, ви очолювали місто майже 15 років. Що це за свято і яким воно має бути? Воно має бути якимось сталим, мають бути якісь традиції, чи воно має бути якимось динамічним? От ваше бачення. Ну, День міста, якщо говорити як про подію, то це день народження. І якщо є день народження, а і у бідного, і в заможного, да, як співав Павло Зібров, головне – це можливість відзвітувати, що зроблено, послухати людей і скласти якісь плани на майбутнє. До дня народження готуються подарунки тим, хто його святкує, і подарунки один одному. Це дуже гарна подія, але головна мета, коли обирався міським головою, то пам'ятаючи, як святкували 200 років, тоді ще Дніпропетровську. 1976 році. Да, я був студентом на останньому курсі в будівельному, тоді ще інженерно-будівельному інституті, я це все бачив, десь був ще учасником. Я скажу, що я прийшов, вивчивши досвід багатьох міст, славетних міст в Європі, я прийшов до такої думки, що нема іншого методу виховати в людей колективний патріотизм, не патріот України, там, а до рідного міста. Тому що формується сім'я. Любов сім'ї, потім вулиця, школа, в якій ти навчався, інститут, район, де ти живеш, і місто. І коли всі виходять, всі чекають, і це їх задовольняє їхні потреби, і не тільки відпочити, а поспілкуватись, бути щасливим цей день. Я пам'ятаю, як мене відмовляли керівники тоді міліції, силових структур, що вийдуть десятки та сотні тисяч людей на вулиці, нап'ються, поб'ються. Що ми отримаємо? Не було ще. Ну, останні 2-3 роки я не відслідковую, яка реальна картина по, як кажуть, поліцейській сводці. А я знаю, що ніколи при мені в День міста не було жодного великого якогось проступу. Не те, що вбивство, там, зґвалтування, майже нічого. Хтось поодинокі, мабуть, випадки якісь були, з електрострумом один раз була подія, а в цілому люди розуміють, що місто святкує, і всі святкують, і не думають про те, як в цей день комусь спорти настрій. Іване Івановичу, а от безпосередньо у вас, можливо, в сім'ї є якісь традиції? Чи ви виходите на вулицю? Чи для вас це сімейне свято? Ну, все-таки, скоріше за все, День міста – це все-таки знаходитись у місті, це знаходитись, спілкуватись з людьми. Як от? Для мене і зараз, коли я не міський голова, День міста – це День міста.
І да, частину там якусь дня зранку з сім'єю ми вітаємо один одного, про щось говоримо. Хтось говорить про свої плани, де він його буде святкувати. Я, звичайно, в місті і не буде виключенням. І ця субота з тими, з ким я працював, з ким товаришую сьогодні, ми підемо до пам'ятнику полю і погуляємо по місту, і подивимося події, які будуть відбуватися, тому що люблю і вважаю, що всі, хто має можливість і здоров'я побувати в цей день серед людей, треба бути серед людей. Так, ну от, власне, Дніпро, про те, про що ми говоримо, Дніпро – це місто, але місто – це, мабуть, в першу чергу, це навіть не інфраструктура якась, це в першу чергу люди. Звичайно. От я хотів вас запитати саме про людей, саме про дніпрян. От чи мають чи наші люди, саме люди Дніпра, коли ви очолювали, ще називався Дніпропетровськ, якийсь окремішний менталітет, відмінний, скажімо, від Львова, від Києва, від Сум, від інших міст? І якщо так, то, можливо, з чим ви це пов'язуєте? Багато чим пов'язую з різні історичні часи. Місто завжди було, ну, починаючи з того, що воно як формувалося як Южна столиця Російської імперії, тоді була така держава, сам статус. І до цих днів, може, трошки останні роки там десь, да, там літаки не літають, десь які серед міста якісь там є розборки, що може трошки, ну, як раніше говорили, не перше, ну і не друге. Зараз вже не говорять, що не друге, але знане місто і поважне. Дуже багато подій, які Запорізька, Січ, і Глоба якийсь туди приїхав, це і, ще і козаки туди. Це ж про нього говорять, що він сад заклав. Да? Угу. А тих, хто не заклав, хто не пам'ятають, вони з тою були ментальністю. В свій час, який я добре пам'ятаю, я скажу, це пов'язано з ракетно-космічним комплексом. На хвилинку задумайтесь над тим, що після війни в місті залишилося менше 300 тисяч населення. Да? Потім на перепис 55-го року в ньому проживало 550 тисяч. А уже на перепис 94-го року в місті проживало 1 мільйон 277 тисяч мешканців. Це максимум? За переписом, так. Да. Угу. Як з роками вона складалася, я зараз не коментую. Я говорю про те, що це не могло відбутися еволюційним шляхом. Люди, коли тут жили, тут народжували і так виросли. Не народжували нас по 10, по 8 і по 6 дітей. Це пов'язано з ракетно-космічним комплексом. В нього чудово, якщо ми говоримо про людей, те, що приїхали в місто кращі фахівці, і в науці, і в техніці, і робітники, програмні чіпи, станки, і все-все-все, приїхали з гарними генами, інтелігентні люди, і почали тут працювати. Хто вже приїхав з сім'єю, хто створив, народилися діти, потім ця галузь, в який час, ну, коли вже не потрібно було ракетно-ядерний, як кажуть, щит, а були тільки завдання космосу, цих людей вже менше працювало, але ті, хто приїхали, і їх діти, і зараз онуки, вони з таких сімей. Тому і говориш, що в нас, да, в нас не люблять, коли очі брешуть, в нас не люблять, коли хтось за тебе вирішує. Патріотизм у нас це не те, що з червоно-чорним прапором, чи чисто українською мовою. У нас патріотизм в тому, що це наші надбання, і крім нас їх ніхто не захистить. Це дуже великий плюс для міста. І як колись говорив Зіновій Шкутяк, мер Івано-Франківська, він говорить: Іван, я не знаю, що відбувається. От, да, ми сидимо там вже в залі, збираються мери. Асоціація міст, напевно, да, якесь засідання було? Так, асоціація міст, яку я очолював 3 терміни поспіль. І кажу: ви заходите, ми встаємо. Нас як магнітом підкидає. Це дійсно роками напрацьований авторитет міста, і він і до цих пір ще не втрачений, і є можливість. Та й вже люди відповіли на цю агресію. Люди Дніпра відповіли першими на те, так, коли ще армія не змогла
Ну, і хто добре знає, як руський мір перестав існувати в Дніпрі, майже не почавши свою історію. Про це не люблять говорити. Може, воно не потребує такої надмірної розмови про це, але ми це знаємо. Хай це знають не десятки тисяч людей, а ми то знаємо точно, як це відбулося. І місто себе захистило ще до того, як треба. Хоча були паростки, ми пам'ятаємо, що в тому числі. Ну, я не хочу про це. Ви знаєте, я був біля вікна в своєму кабінеті, коли йшла, там їхав УАЗ, мотоцикл, там який туди, йшли люди з якимись російськими, різними флагами, підійшли до. Три флагштока стоїть перед міською радою. Да? Якщо дивитись, це справа. Да, якщо стати лицем, то справа. Да, да. І я бачив, як зняли один флаг, прицепили російський. Мої ж люди, я побачив, тільки як це могло бути. Вийшли ж охорони, ті, хто на дверях стоять в міській раді, це було вихідний. Прийшли і зразу зняли, але ще не встиг. Побачив, як його зняли, вже по телебаченню був включений канал. І вже передали, що над Дніпром, над Дніпропетровськом підняли флаг Росії. Треба було щось робити. Фотографія була зроблена. І дякую їм, що знайшлися люди, які взялися і зробили. Тому що одні говорили, нам треба, що як будуть порушувати порядок, тоді ми будемо раді там. А так, карні справи. Ну, ви розумієте, що відбулося. Воно відбулося, як відбулося. Головне, що місто було, є і буде патріотичним. З того, що ми так виросли, є і одна негативна сторона, але це більш інфраструктурна. Коли люди приїжджали, будували. В той час якраз був період крупнопаменельного і індустріального житлобудування. І бачите, це Хрущов, Брежнєв? Не називаю, будинки. Будинки. Да, та після Хрущова вже, звичайно, після Хрущова, але будинки називалися Хрущовками. І дивіться, не називаю старими назвами, так як воно було тоді. Проспект Правди, проспект Гагарина, проспект Кірова, проспект. Всі забудовані такою інфраструктурою, яка зараз ще не може бути знесена, тому що вона не можуть знести те, що коштує майже скільки, як нове. Так же цінності не ламають. Але і треба час для того, щоб воно стало сучасним, його треба привести до якогось рівня і ще проексплуатувати. Тобто це проблема в міста залишилась, і місто і при мені її вирішували, і зараз вирішують, і утеплення, і модернізація, деякі зносять чи зносили. Але ця проблема буде для міста проблемою ще багато років. Іване Івановичу, якщо ми вже почали говорити про людей, власне, я хотів продовжити цю тему. І от про що вас запитати. Все ж таки, як ми з вами сказали, Дніпро – це не тільки інфраструктура і не стільки інфраструктура, як саме люди. І серед цих людей є, безперечно, історичні постаті, які відомі широкому загалу. От з вашої точки зору, хто найбільше вплинув на те, щоб місто Дніпро, коли з Дніпропетровська, Тернослав, було таким, як воно є. Можливо, це Потьомкін, можливо, це Поль, можливо, це хтось інший. Той же другий президент Кучма, ви згадали про ракетно-космічну галузь, хоча він не народився тут, але багато років, багато десятиліть жив. От хто ці люди? Ну, я не хотів. Історія в вимірі одного життя. Я не можу давати такі оцінки, хто вже є історичною постаттю з тих, кого я знав, чи були переді мною, чи поруч. Це визначить тільки історія. Тільки історія визначить. А от з тих, хто вже в історії, я не хотів би пов'язувати це з Катериною, і хоча ангел-охоронець нашого міста велика мучиця Катерина, да, не та, не друга. Нас розуміло. І про Потьомкіна, якщо про нього говорити, так при ньому закладалися і Херсон, і Одеса навіть, яка стала південною Пальмірою. Можемо про це, якщо буде час, поговорити, чому так сталося, а не Катеринослав. Але постаті, які, звичайно, створили
в нашому місті і в регіоні взагалі, звичайно, в першу чергу це Олександрополь. Він як творець економічного майбутнього. І, звичайно, тому що і центральний проспект Яворницького, Яворницький на цьому ж рівні постать, але це постать більше ментального створення, збереження тих традицій, розвиток і збереження того, що при царизмі хотіли у нас відібрати, не хотіли чути, називали малоросами. І дехто й досі про це мріє, щоб створити з нас з такої нації створити малоросів. А радянський час не дуже всім хотілося б, щоб це було джерелом формування суспільного патріотизму, суспільного права, суспільних вимог. Звичайно, це Яворницький. І те, що він написав і про пороги, і про наш край, і те, ну, нічого більш незаангажованого не з'явилося до цього часу. Тому кожен, ну, так сталося, мабуть, в житті, що кожен, хто останні роки, в тому числі була книга, яка була випущена, я не учасник її, не автор, але була випущена при мені, про Катерина про Дніпро. Там більше хотіли люди себе в цьому місті, от як керували, як які ми були, а взагалі це неправильно. Ну, це одну книгу я видавав з Галиною Федорівною Губановою, з великою повагою згадую її от, дуже часто. Ця книга була присвячена подіям і мешканцям міста. І фото, і сімейні, і ветеранські, і дитячі, і будівлі, і історичні, і нові, і ті, що подобаються, і ті, що спірні, тому що тільки історія підскаже ці спірні будівлі, якими вони будуть в історію у майбутньому. Тому я вважаю, що зараз ще навіть я не люблю, коли з життя чи з історії життя викреслюють те, що комусь не подобається. Патріотизм на цьому не формується. Можна було говорити про Щербіцького, про Брежнєва, ще про когось. Але да, вони зіграли свою роль. І багато людей, і дідушка Макаров, як Олександр Максимович з любов'ю називали. І Янгель, це Південь Маш. Да, і Янгель, і багато таких постатей, яких можна згадати і на багато часу, щоб всіх але я вважаю, що да, вони творили історію, але як історичні постаті, головних у нас дві – Яворницький і Поль. Один за індустрію, інший за культуру. Ну, це я так для себе розкладаю. І то вони так були, і так воно сталося. Пустого міста в історії не буває. Якщо твориться вакуум, його щось заповнює. Так от цей період тим і гарний, в складні часи, при тому, що режим царської імперії був достатньо складний і добре знаючи історію Олександра Поля, я знаю, як тоді навіть право не отримати гроші, а право залучити, ну, ви знаєте, і ті ж заводи, і Комінтерна, і Петро, як ми назвали їх старі, да, вони ж були як акціонерні товариства з іноземним капіталом. Оце головне. Що Брянський місто, завод тоді. Да, Брянський завод, да, що місто тоді розвивалося з сучасними напрямками, які були в тільки можливі в цьому розвитку. От чому мені цей період? От я, до мене, після мене, чим не подобається? Всі, хто були до мене, в тому числі і я, ми говорили, що розподілити кошти, які є в бюджеті. Народні кошти. Це ж не мої, я ж не заробив. Є міська влада, рада, є люди, які хочуть. Спитай і роби. Головна робота керівника міста чи людей, які очільників, хто врає. Головна – залучити. Іноземні, кредитні, дуже вигідні.
державні, на місцевий рівень. По цьому треба оцінювати роботу тих, хто працював. Так, всі покоління. Я пам'ятаю, коли ще був зовсім молодим, але мені добре розповідали той же Ошко і Головик, вибачте, фамільярно називаю людей, які керували свого часу і міськвиконком, і міськовим партії. Як вони розповідали, як вони їздили і пробували метрополітен. Да? Uh-huh. Я зараз не говорю про те, потрібен, не потрібен. Я говорю про те, що вони робили для того, щоб, як мені задають зараз питання, от про що ви, ну, що вам не дали, що пізно, про що ви жалкуєте? Чи, от, до речі, я хотів, Іван Іванович, я хотів саме про вас запитати, оскільки, якщо ми говоримо про постаті, ви все-таки, і у нашій довідці про це було, ви є рекордсменом. Майже 15 років на посаді міського голови, на посаді мера, як у нас зазвичай це говорять. От за ці роки, які моменти ви згадуєте, що, можливо, вдалося, що не вдалося? Звичайно, історія російської мови не терпиться слагательного наклонення, але тим не менше. Що б зробили інакше? От як? Я не те, що інакше. Я до цих пір, не те, що я таке слово не люблю. Жалкувати – це таке, це не для мужчин, це не чоловіча розмова. Я шукав можливість добудувати в першу чергу метрополітену в тих умовах, в яких він створювався. І я не хочу зараз говорити, як домовилися, нам вже гроші дали, там 50 мільйонів, якщо пам'ятаю, як колись там тільки міське молоде. А потім в той же рік зняли, при якому прем'єр-міністрі, теж не хочу назвати прізвище, вони ще, все ще люди живі і в політичних структурах ще працюють, чи свої сили, поліцили представляють. Коли я вже зрозумів, що нема у Дніпра зараз того, що закінчилося, будемо говорити, після Лазаренка, там, допустим, Кучми, да, що-то. І я пізно прийшов до того, що ми почали оформляти кредит на завершення будівництва на місто. Місто треба було це раніше робити. І не скільки тому, що транспорт не можна було організувати, а скільки виросло ціле покоління, мої діти в тому числі, які не пам'ятають, що на проспекті не було цих сараїв, цих заборів, на них різні роки була різна реклама, але вони місто не давали місту центрального проспекту розвиватися так, якби воно вже було побудовано. Оце головна для мене проблема була той час. І радий тим, що завершив свою роботу тим, що будують зараз люди метрополітен, згідно, я не хочу говорити про те, чому відстали на 3 роки, чи чому. Свої були події, була революція, банки закривали свою роботу, наші різні були. Є об'єктивні, суб'єктивні фактори, але метрополітен будується, і фінансове забезпечення його є сталим. Незалежно від того, був би я, не був би я, є Філатов, не було б Філатова, хто б не був, метрополітен не добудувати неможливо, тому що на нього цільове виділення коштів, воно фінансується банком реконструкції розвитку і інвестиційним банком світовим. І це питання, яким воно буде, залежить від людей. Іване Івановичу, буквально у нас 3 хвилини лишається. От якщо говорити за період вашої каденції, ваших каденцій навіть 4 рази ви обирались, головний плюс і головний мінус? Ви собі я не даю таких оцінок собі. І не хочу про це. Чим пишаєтеся тоді? Ви знаєте, я вже говорив, за 3 хвилини не скажеш. Колись я шамурський парень, їздив по передовій на правий берег в інституті, коли навчався. Кожен день туди-сюди. Хто не їздив, той не розуміє. Забиті автобуси і трамваї. Я маю 9-ку і 6-ку, яким я їздив. Я тоді вважав, оце побудували, як називається зараз, Полтавське шосе, і я, як березанівське, туди їжу, батьківська хата, оце для мене, скільки поколінь мріяли про це, і мені вдалося, не я, ж не говорю, що я, і Яцуба, і Куль, всі, але хто приніс ідею, і хто це хотів більше, хто зносив житло, хто готував всі це, я вважав, що це. Потім було інше. Я ще раз хочу сказати, головне, що було при мені,
було спокійно. І Дніпро ніколи не був найкримінальнішим містом в Україні, там, хоча ми ті, хто пулі не бояться, пісню Мідяник ще тоді написав. Але є як є. У міста є історія. А за інфраструктуру, можливо, от ви неодноразово говорили щодо набережної. Тобто ви це можете сказати, що от хоча б тієї частини, яка є на сьогодні, ви пишаєтесь? Я б сказав би за набережну велике спасибі Мільману, який створив нам всім поколінням, і я, і після мене зараз, і ще є буде, тому що вона велика, а її ще можна продовжувати. То вони історичні постаті. А я знайшов відповідь. Я почому говорю я, тому що я член авторського колективу, я не просто керував містом, я знаю всі подробиці, і всі, хто отримали державну премію тоді, вони вам це підтвердять. Я не хочу, щоб я також отримав щось, ну, заслуженого будівельника. Але ми знайшли відповідь на питання. Широка, зелена, красива набережна, чому на ній не гуляли люди? Так, да, бігли спортсмени, там вигулювали котів, собак чи ж, але так не гуляли. Ми знайшли на це відповідь, і вона стала любимою. Але я не можу сказати, що це моя заслуга. Я в свій час приніс свій етап. Да, я цим горжусь, був би там, ну, як по своїй професії. Зміг би це? Ні. Будучи міським головою, це вдалося створити. Це можна. А про що зараз, коли хожу по місту, згадую, звичайно, цим живу, я в місті давно. Мене дуже безпокоює, що, ну, Ван, слава Богу. Буквально 40 секунд, але да. Я ще одне питання хочу, будь ласка, дохвилюйте. Більше все мене хвилює зараз, що за вокзалом нічого не робиться. Це інше місто. Уже будує гіпермаркет зовсім іншого рівня, епіцентр, а площі ще немає, заїзду та ще немає. Дуже хвилює. Хвилює, що стить вже просто деревами вище, ніж самі балки з'їзди з Кайдарського мосту. Хвилює. Переживає за це? Переживає. Але це є. Іван Іванович, буквально 10 секунд, але не можна спитати. От, чи бажаєте ви і чи є така можливість, що ви повернетеся в органи або місцевого самоврядування, або велику політику? Буквально ти на секунду задаєш таке питання. Зараз я не хочу нікуди. Я був в Києві, міг би там жити, і коли ще міг би жити в цьому питанні. Я хочу жити в Дніпрі. Мої діти живуть в Дніпрі, сестри мої, батьки поховані. Я нікуди більше не поїду. А в Дніпрі зараз така ситуація, що партії проходять, формують, да, і мером я вже не можу бути, тому що я вже не був, в одну ріку два рази не ходять, я віруюча людина. А карманні проекти мене не цікавлять. Партії, коли вони під виборців, під людей, коли партію готують під себе, і як ти зайдеш і кому ти що розповісти, мені це не цікаво, тому я в Русі, я спілкуюсь, я приходьте, цим живу. В тому числі на програму, да, на нашу, за приходжу, чому але вас... скажу, що в такому вигляді, як зараз формується, мені не цікаво. Іване Івановичу, я вам дякую за цю розмову. З наступаючим Днем міста вас. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Іван Куліченко. З Днем міста всіх. З Днем міста.